Інтерактивну парту для учнів з особливими потребами придумала вчителька з Києва. Свій винахід збирається впровадити у навчальну програму і навіть виграти з ним національну премію Global Teacher Prize. За можливість потрапити на міжнародний вчительський форум у Дубаї і отримати приз у 100 тисяч гривень, змагаються педагоги з усієї України. Чим дивують сучасні освітяни, розкаже Анна Демиденко. Будемо працювати, щоб почути у кінці, що всі діти молодці. На стару перероблену парту пані Ірина чіпляє тканину для вибивання, а потім легко переставляє верстат для ткання. Корекція рухів, от для дрібної моторики пальчиків, кісті рук – це дуже якраз так зручно. Ще до своєї інтерактивної парти Ірина розробила тримач для канви, аби діти вчилися вишивати та пришивати гудзики. В закладі купили парти, а ці старі парти треба було їх кудись дівати. Тоді винахідлива вчителька праці підняла стільницю, вирізала середину і підлаштувала все під своїх особливих учнів. Стара парта перетворилася на інтерактивну дошку для творчості. Я виховую своїх людей, своїх дітей, щоб вони були працездатними, а будуть тоді, коли вони знають, знайомі з багатьма різними видами рукоділля, з іншими видами художньої творчості. А що тобі найбільше подобається на уроках робити? І аплікацію, малювання, і читати, писати. У маленькому кабінеті трудового навчання Київського спеціалізованого навчально-виховного комплексу від кількості яскравих виробів розбігаються очі. Валяння, декупаж, оригамі – усе це вже вміють першачки. Старші класи створюють справжні шедеври. Особлива школа, тому що діти з першого класу, от ми в підготовчому були, діти, які практично не ходили, не розмовляли, ну і так далі. Вони настільки змінюються з кожним роком, і зараз вони, ну, кардинально змінюються. Ірина Миколаївна пристосовує дану дитину до свого уроку і дає певні якісь знання, певні ази, яким чином можна використати навіть от ті неслухняні такі ручечки. Ми наш досвід можемо передати і іншим закладам, як в межах Києва, так і в Україні. У підсобці Ірини удосконалений прилад для трудового навчання. Його показувати на камеру поки що не хоче. Він має пройти атестацію, а потім, як мріє вчителька, з'явитися в кожному інклюзивному класі. Для нас важливо те, який внесок вчитель робить не лише у свій клас, а у місце, де він чи вона проживає, у селище, у містечко, а можливо і для всієї країни. І це дійсно більше, ніж просто якісне викладання свого предмету. Поділитися своїми напрацюваннями учителька планує з колегами, які працюють у спеціалізованих закладах інших міст. Сподівається потрапити до двадцятки фіналістів Нобелівської премії для педагогів-новаторів і презентувати свій винахід на конференції в Одесі, що пройде у вересні. Анна Демиденко, Геннадія Нікеєнко, новини телеканал «Інтер».